Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Риганіцу Ксенію Мішину, повернення Волошина, монетизація Мейхер та Аліну Шаманську. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ви так само були на відпочинку і давали інтерв'ю російською мовою. Чому прийняли рішення? Ми не будемо про це говорити. Ну, серйозно, ви хочете про це поговорити? Ну, тому що в суспільстві є до вас питання. Отже, з огляду на побачене, можна зробити висновок, що холодна королева Ксенія Мішина ігнорує реальність і не хоче відповідати за свої косяки. Ну, це, м'яко кажучи, косяки, тому що в мене однозначно складається враження, що це проросійська шмонька, яка просто перевзулась, вдягнула на себе так званий патріотизм і показує: дивіться, я щира українка, гарна українка я танцюю гопака. При цьому світиться абсолютно на усіх телевізійних проєктах. Велике питання до телевізійних продюсерів: як ви можете запрошувати на телевізійні шоу таких персонажів, як Ксенія Мішина, котра спілкується тільки російською в житті поза камерами, яка наголошує, що все не так однозначно, не все так понятно, і нужно смотреть, що там буде далі. Коротше, подивитися її подкаст з колишнім чи нинішнім, типу коханим. Там просто виникає питання на питання. І оце та людина, на мій погляд, яка є набагато страшнішою за зовнішнього ворога. В прямому сенсі цього слова. Що я маю на увазі? Коли до тебе приходить ворог зі зброєю, зрозуміла справа, потрібно захищатися. А тут ніби українка з українським паспортом, така щира, така справжня, має величезну аудиторію. Але насправді вона лише грає в патріотизм, тому що типу такий настрої суспільства. І як тільки можна буде видихнути, можна буде знову нав'язувати російські наративи. Вау, Ксюшо, дуже цікава історія. Взагалі, що ти себе представляєш? Я хочу наголосити в черговий раз. Друзі, кому що відомо, надсилайте мені про життя Ксенії Мішиної. Ми спробуємо розібрати кожну молекулу її персоналій, її реалій життя. Ви залишитеся анонімними, а ми, врешті-решт, зрозуміємо, хто ж там такий вагомий стоїть за Ксюшкою, тому що їй дозволено набагато більше, ніж іншим селебриті. І можна шкваритись, робити що завгодно, і при цьому вона залишається недоторканою. Ні, це так, Люба, не працює у нас час. Тож можеш скільки завгодно ховатися від камер, а ми обов'язково виведемо тебе на чисту воду. Друзі, кому що відомо про ту чи іншу особистість, не тільки про Ксенію, надсилайте, анонімність гарантую. Ну а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я заінтригований та очікую соковитих подробиць про життя Ксенії Мішиної. А знаєте, що цікавого я знайшов у гувернантки? Навіть не здогадуєтесь. Зараз зачитаю. Волошин через друзів та знайомих почав пошуки контактів щодо врегулювання скандалу та можливості повернутися в Україну. Заявив про готовність дати свідчення про іншого Олександра, який виїхав. Тобто мова йде про Слобоженко. Вау! Знаєте, те, що виїхав Сашко, я не засуджую. Це його справа, це його вибір і взагалі, мені здається, наш градус непорозуміння. Він себе максимально вичерпав із Сашком. Я до нього спокійно ставлюсь. Проте є один нюанс. Коли ти виїздив з України, ти зробив з цього перформанс, ти монетизував цю історію і показав. А ви такі всі довбні і телепні, ви нічого не шарите, я тут на крок попереду, я поїду жити своє краще життя. Ви мені не потрібні, моя аудиторія завжди зі мною, і я як жив прекрасно, так і буду жити, на відміну від вас, йолупи. І тут Сашко, який намагається себе реалізувати деінде, то в Валенції, то на Балі, якщо я не помиляюсь, не може заробити тих грошей, які він мав до повномасштабного вторгнення. І навіть під час повномасштабки. Тобто, він, проживаючи тут, в нього було краще життя. І от, я не знаю, дурість, чи то не дурість, чи то вирішив переграти долю і усіх інших. Але сталося те, що сталося, так називаємо це абстрактно, усі чудово розуміють, про які скандали, де мова, їх занадто багато. Ти виїздиш, ти показуєш, що ти розумніше за більшість людей,
А тепер без своєї аудиторії починаєш страждати, думати, блін, а що ж робити? Я то звик жити красиво. Тобто ми повертаємось до того, що все впирається в гроші. Жодної мови не йде про якесь там покаяння, розуміння своїх помилок і так далі. Виключно монетизація, виключно бабло. Тому дуже цікаво спостерігати за цим кейсом, чи зможе він домовитись, чи вистачить йому мудрості, дипломатичних навиків, в чому я сумніваюся, тому що він більш імпульсивний персонаж. А недаремно він є королем агресивного маркетингу, який не діє на території Європи та інших країн, там ще можна вигрібти і отримати ряд судових позовів. Тому для Олександра дуже обмежені можливості саме за кордоном. Що ви про цю історію думаєте? Взагалі, як до таких персонажів, як Олександр, ставитись, особливо в контексті бажання, їхнього бажання повернутися? А в следующих ефірах это только начало, но поверьте, ищущий найдет. Однозначно. Так, ага, вот вопрос. Это я, видимо, к началу вернулась. Я еще, знаете, такое немножко в этих прямых эфирах профан. Я уже давным-давно делала прямые эфиры. Вот только зашла, Мариночка, только зашла и много пропустила. Как вы пришли к этому сознанию? Что поспособствовало? Я так подозреваю, что имеется в виду не экстрасенсорные способности, да, а через экстрасенсорные, в том числе, способности к некому сознанию. И что этому поспособствовало? Я не буду углубляться сильно, потому что, конечно, можно выйти вот за те самые пределы материального, да, и земного, и говорить о каких-то более тонких вещах, почему душа, вот она, вот там, реинкарнирует, ну, неважно. Я пришла к определенному сознанию, вот, которое есть на сегодняшний день, и, может, кого-то я разочарую, кого-то, наоборот, обрадую. Это, дорогие мои души, это бесконечный процесс. Я лично, например, этому очень радуюсь, что наконец-то в моей жизни пришло вот это глубокое ощущение того, именно глубокое ощущение того, то есть и осознанное ощущение того, что процесс познания, самопознания, процесс вот этой эволюции, он бесконечен на самом деле. Потому что я очень часто в своей жизни сталкивалась, работала в тех направлениях, где я чувствовала все конечно. То есть ты только, бывало, там что-то начинаешь делать, ты уже видишь вот эту стену железобетонную, непробиваемую, ты понимаешь, что это конечно. Вот, поэтому в моем случае, я думаю, что и кто-то тоже себя в этом увидит, прочувствует. Это было, конечно, вот куда бы ты ни зашел, что бы ты ни делал, вот как бы земного плана, да, какие-то творческие процессы, если они не касаются, вот я говорю лично сейчас о себе, если, вот они у меня не касались тонкого, да, то есть это были что-то чувственное, это вот это профессиональные какие-то наработки, конечно, то есть еще раз повторюсь, я в своей жизни ни о чем совершенно не жалею, совершенно ни о чем, за все абсолютно благодарю. О боже мій, ви чудово пам'ятаєте ці трешові відео Надії Мейхер, яка поїхала глуздом. Не знаю, з чим це пов'язано, можна дуже довго філософствувати, розмірковувати. Навіть я читав в коментарях, коли писали наші кошенята, ну типу, Богдане, ти ще замалий, так скажемо, ментально, ти не доріс до того, аби медитувати, шукати пошуки сенсів і так далі. Ні, друзі, справа не в тому. У кожної людини своя мудрість, своє бачення світу, свій досвід. Немає сенсу мені пояснювати, чому я вважаю себе розумним, мудрим, і який життєвий шлях я проходжу і проходив до цього. Ну, просто немає сенсу. Тому що кожна людина сама обирає для себе шаблон сприйняття окремого індивіду, і ти вже не переконаєш людину в іншому. Якщо комусь хочеться вважати, що Надія Мейхер знайшла свій дзен, і вона така розумниця, і от Надія Мейхер в своїй безумності навіть стала органічною. Проте кошенята мені починають розповідати, що Надія планує цим заробляти гроші. Тобто її кар'єра музично не склалася, вона не навчилася заробляти, вона не стала автономною окремою одиницею, вона не хоче залежати від Уржумцева і якихось обставин. Тому це прогрів так званий. Ми приходимо до того, що навіть безумні ось такі персонажі, вони все одно прагнуть красиво жити, і їм хочеться монетизувати той шлях та знання, які відкривають в тобі екстрасенсорні здібності. Найжахливіше, що знайдуться ті люди, які в це будуть вірити свято і нести свої долари та євро. Тож, Надя,
ніби і поїхала глуздом, водночас не відмовляється від того, аби мати нагоду заробити грошенят. Тож робіть, любі мої, висновки. Навіть в таких безглуздих нісенітницях є певні монетизовані стратегії. Чекаємо, коли Надія запустить свій курс пізнання цього світу, навіть нерозумного, як це там правильно, дзен, і так далі. Як вам така форма заробляння грошей? Давайте подискутуємо. Ну і на завершення цього випуску, звичайно, що Аліна Шаманська. Вона вже стає флагманом нашої спільноти. Ну як тут не поговорити про Аліну, яка шквариться і шквариться, шквариться і шквариться. Знаєте, в РФ є Боня, та абсолютно жіночка, дуже дивна, я навіть не знаю, як це більш делікатно підібрати і сказати. Так у нас з'явилася своя українська Боня, це Аліна Шаманська. Я хочу зачитати, що надіслало Кошеня. Невеличкий такий злив, дотик спілкування, співпраці з Аліною Шаманською. Колись, років 6 тому, ми з подругою вели блог, і ми спілкувалися з іншими блогерами, які приймали участь у гівеях Шаманської. І от Аліна зробила перший масовий гів. І ті, хто заплатили гроші, за це були незадоволені. Бо взагалі не було жодного вихлопу, який був, коли вона брала по 10 учасників. І вони почали жалітися в чаті. На що Шаманська сказала: «Ви багато хочете, і я нікому нічого не повинна». Для мене дивно, що ви тільки зараз почали помічати, яка Шаманська закомплексована провінціалка. Оце ж лобство аж пре від неї. І я не хочу образити нікого з провінційних міст, бо діло не в місті, де ти народився, а в тому, що ти зміг звідти винести. Їй оцей тупий подкаст, де вона проводить паралель між розлученими, що типу вони розлючені, це дно. Як і її гості, це взагалі крінж. Вона тупо відбілює там весь компост українського шоу-бізнесу. Навіть немає чого додати. Хочеться сказати браво, бравісімо. І моя думка не зміниться. Мені байдуже взагалі, що там як у Шаманської, нам не ділити з нею спільну кухню, як то кажуть. На сьогоднішній день, мені здається, головний титул зашкварниці в українському просторі, він у Аліни. І вона реально не віддупляє взагалі, чому так відбувається. Навколо всі погані, абсолютно усі, тільки не вона. Ну окей, Аліно, продовжуй жити в своїй реальності, а ми будемо підсвітлювати кожен твій зашквар. Як ви ставитесь до Аліни Шаманської? Давайте поспілкуємось в коментарях, але я дав би статус під назвою Аліна Шампанська. І ніяк інакше. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. До зустрічі вже завтра. Па-па!